Друзі, всім привіт! Сьогодні трішки неформатне відео, в якому я хотів би продемонструвати виріб, якому вже більше 25 років. І зробив його мій тато. Це підставка під квіти, під вазони. І зроблена ця підставка із натуральної гілки сливи. От ми зрізали дерево, і тато побачив в цьому дереві, в цій гілці, отакі варіант підставки. Особливістю цієї підставки було те, що гілка настільки збалансована, що вона просто стояла без любої підставки, от рівно балансувала. Уявляєте, 25 років назад там ніяких електроінструментів не було, ніяких пил, ні нічого. Ручний коловорот, ручна пилка, молоток і все з ручного інструменту. Ось тато з такої гілки зробив, як на мене, гарну, красиву підставку. От в кожній речі можна побачити щось таке особливе, надзвичайне. Ну і головне реалізувати. Надіюсь, всім вам сподобалось така підставка. Можливо, хтось собі за основу візьме. Ну а я пишаюся, що в мене тато зробив такий гарний витвір, який вже 25 років милує наше око. Ну, всім до зустрічі, до нових відео на каналі.